В кінці 21-го століття час став основною грошовою одиницею. В 25 років старіння організму припиняється, і людині дається ще один рік життя. Якщо не поповнити запаси часу, ти помреш. Дуже хочеться прокидатися і бачити, що час у тебе більше, ніж одна доба. 4 години за чашку кави? Вчора було ще 3. То вам давати каву? Стоп, а де решта? Ти не виконав норми. Мені винні ще за минулий тиждень, а ти мені винен норму. Чорт, ще одного час закінчився. Віл, ти не повіриш, у цього хлопця ціле століття. Йдемо, Віл. Який гарний годинник. Мені він підійде більше. Хвилину. Ми витягнемо тебе. Дідько! Тікаймо! Швидше! Ти взагалі здурів показувати таке на людях? Скільки тобі років? 28. А мені 105. І настає день, коли більше не хочеться. Це як? Людям не можна жити вічно, бо їх не буде куди дівати. Чому декому можна жити вічність, а інші не доживають до ранку? Було б в тебе стільки часу, що б ти зробив? Ну точно не просрав. Не просрай мій час. Востаннє, коли його бачили, то на його годиннику було більше століття. Куди подівся цей час? Звідки в тебе стільки? Той хлопець з бару. Злив мені його. Ти розумієш, що тебе за це вб'ють? Його звати Віл Салес. Я його зупиню. Не зможе він 100 років десь ховатися. Треба валити звідси. Зазвичай в цій зоні ми клієнтів не беремо. Цілий рік? Ласкаво просимо у Грінвіч. Ти ж не місцевий, так? Здається, нам не доводилося раніше зустрічатися, містер. Салес. Віл Салес. Познайомтеся, моя теща Клара, дружина Мішель і дочка Сільвія. Пробачте, що заходжу без дозволу, але мене цікавить ваш гість. Прошу, відвезіть мене додому, будь ласка. Не можу. Чому? Мене вб'ють. А не можна просто здатися? Мене не залишать живих. Мене засудять без доказів і слідства. Віл, обережно! Можна купити і відданість, і зраду. Заради безсмертя обраних, декому потрібно помирати. Ніхто не має права жити вічно ціною смерті інших. Як можна спокійно жити і бачити, як навколо помирають люди? Ми не дивимось. Ми живемо з закритими очима. Я примушу їх заплатити. Я заберу все, що вони накопичували. Швидше, швидше, набирайте. Час став безкоштовним. Не можна дозволити, щоб тисячі років потрапили не ці руки. Якщо достатньо часу попаде до потрібних людей, система дасть тріщини. Якщо спрацює, нам потрібно буде ще більше. Його злочин не те, що він вкрав час. А те, що роздав його людям. Час. З 28 жовтня в кінотеатрах.